Вітаю, дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Дякую. Я одинока мама, в мене нема чоловіка, я живу сама з двома дітьми. Я зараз на даний момент, ну, карантин, без роботи. Галина Теркель показала, що в пакеті. Печенько для тебе. На. Ну, бери. Крупа, дивися, ще щось є. О, мило. І маска є, диви. Будеш міряти маску? На. На, міряй маску. Та ж скажи хоч дякую. Да. Дивися, і молочко, і салфеточки. На. Чекай. Ну, дивися, дуже вам дякую. І капусточка є. Ми навіть маски не маємо за що купити. Ого. На. Це будинок за адресою Лесі Українки, 14. Тут мешкає 70-річна Ольга Пойшла. Жінка каже, з продуктів неї були гречана крупа і олія. Дзвонила по цьому номеру і каже, що носять всім. Каже, може, мені щось принесли. А що вам треба? Я кажу, мені що-небудь, що дасте, то добре буде. Маєте, 2000 пенсій на мене йде 1500 на лік. Син поїхав, він там в Сумську області, він там живе, там його своя сім'я. А ми з чоловіком. Чоловік поїхав до сестри в село, їй 82 роки, а чоловік – 80. Та й зараз не може приїхати, бо немає чим, а я одна. Працівниця Тернопільського центру соціального обслуговування населення Лілія Кульчицька розповіла, як тернополяни можуть звернутися за продуктами. За нашим номером телефону 220262 літні люди реєструються, подають звернення на таку соціальну допомогу, ми подаємо це на розгляд, розглядають і ми вже виїжджаємо по вулицях, розвозимо прямо додому. За словами директора цієї організації Віталія Хоркавого, за минулий тиждень до центру звернулися близько 60 тернополян. Вони просили доставити продукти. Проводимо опитування, якби ми запитуємося, в якому статусі є людина, чи людина є одинока, чи одиноко проживають, чи інвалід. Та. Хоча ми зараз зустрічаємося і стикаємося з тим, що є люди, які, наприклад, без статусу, але вони перебувають в якомусь важкому матеріальному становищі, їм не вистачає коштів на харчування, звичайно, що таким людям ми також надаємо допомогу. Хто має можливість, якби, купити собі продукти харчування, їм допомагають соціальні робітники, які приходять до них додому, за їхні кошти йдуть в магазин, купляють продукти і приносять їм додому. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.